Найближчий тиждень Україну очікують серйозні погодні випробування. Великі снігопади, хуртовини та ожеледиця на дорогах. Але не лише погода стає на заваді. На тлі війни з російськими окупантами в Україні виник дефіцит солі для посипки доріг. Причина в тому, що найбільший в Україні виробник солі Артем Сіль знаходився в місті Соледар Донецької області, яке наразі під окупацією. Єдиний виробник технічної солі Артем Сіль було закрито. Вони зараз потрапили в окупацію, і підприємства сіль не закупали. Тому змушені були шукати сіль, наші компанії шукають її за кордоном. Найближчим постачальником технічної сілі для України є Румунія. Також можливо постачання з Азербайджану, з інших країн. Але тут стає питання, по-перше, вартості, логістики, доставки. З початком війни логістичні маршрути постачання будь-якої продукції, вони вкрай складні. І в цих умовах, звісно, закупити сіль в повному обсязі для комунальних підприємств досить складно. Враховуючи погіршення погодних умов та відсутність повноцінного забезпечення піщано-сольовою сумішшю, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України закликає всіх водіїв найближчими днями утриматися від поїздок. У Кременчуці комунальники перейшли на роботу у цілодобовому режимі. Розчищають від снігу автошляхи, зупинки громадського транспорту та об'єкти критичної інфраструктури.